А Одесу знову підтопило. Різке потепління та дощ перетворили кілька вулиць у низинні на річки. Води було так багато, що вона не встигала стікати у зливну систему. Через надмірний тиск у колекторній системі на митній площі брудна вода виливалася через каналізаційний колодязь просто на проїжджу частину автопливлини, мов човни. Востаннє так сильно вулиці міста затоплювало півтора тижня тому, коли танув сніг. Аби прочистити ливнівки та відкачати воду, тоді комунальники працювали вночі. Досвід минулого підтоплення цього разу дорожники таки врахували. І щойно почало топити, кинули на проблемні ділянки спецтехніку. Помпами воду відкачали досить швидко.